Школярка Анна – дев'ятикласниця. Радіє, через карантин скасували державну підсумкову атестацію і залишили тільки контрольні роботи. Запевняє, дистанційне навчання не дуже відрізняється від звичайного. Ті ж самі вчителі, ті ж самі уроки. Єдине, чого не вистачає – живого спілкування з однокласниками. Ти не бачиш друзів, тільки у соціальних мережах розмовляєш з друзями та дуже хочеться повернутися до школи. Хоча всі дуже сильно хотіли дистанційне навчання, але зараз деякі діти шкодують про це. Яка основа буде вступати в реакцію, якщо нам треба добути клубом горка? Голосніше. Правильно, клубом уважу двічі. Молодець. Електронні щоденники, журнал, завдання від вчителя, навчальний процес йде на платформі «Моя школа». Онлайн-спілкування на уроках у скайпі чи зумі. Зараз задача для шкіл – завершити 29 травня навчальний рік, виставити семестрові та річні оцінки дистанційно. Директорка 11-ї гімназії каже, для них це не проблема. Кожен урок, який і повинен був проведений бути в класі, він проведений онлайн. Діти працюють, починаючи з 8 годин ранку і до 14:30. Кожен день учень отримує поточну оцінку, яка виставляється в класний журнал і яку зразу ж бачать батьки. Тематичні виставляються точно так, як і виставляли ми її в класі. Тому ми зараз спокійно можемо оцінити знання наших учнів. Гімназист Ярослав говорить, на його думку, дистанційна оцінка знань не завжди об'єктивна. Однак вчитися онлайн йому подобається. Звичайно ж, дистанційно більш зручно навчатися, тому що не треба виходити, по-перше, взагалі з дому. А мені здається, для майже всіх учнів дуже зараз це великий плюс, тому що не треба так рано прокидатися. Марина Юріївна, класний керівник першого класу, каже, пішла на зустріч батькам і проводить заняття по обіді, коли дорослі вже вдома і може допомогти малечі. В дистанційному навчанні є плюси та мінуси. Плюси – це в тому, що діти в будь-яку хвилину вони можуть зі мною зв'язатися, побачити мене, почути, але є декілька моментів, коли технічні питання у нас, у когось, можливо, слабкий інтернет, то трішки із запізненням підходить відео або звук. Далі, багато дітей просто хвилюються і вони соромляться, коли багато дітей, знаєте, і всіх хочеться роздивитись, і коли їх запитаєш, вони губляться. Вчителька розповідає, коли малеча втомлюється, вони роблять розминку теж дистанційно. Віртуальні уроки, наради та батьківські збори онлайн. Школам довелося постаратися, щоб організувати повноцінний розклад навчання, кажуть фахівці. Однак, попри усі плюси дистанційної науки, на жаль, не можна об'єктивно виставити оцінки за завдання, виконані онлайн. Було важко оцінювати навчальні досягнення учнів. Я маю на увазі об'єктивність навчальних досягнень, тому що діти виконували завдання вдома, можливо, за допомогою дорослих, можливо, за допомогою допоміжної літератури, тому про об'єктивність говорити тут дуже важко. Згодні з цим і у Міносвіти, тому 1 вересня рекомендували школам розпочати з перевірки знань. Нині завдання педагогів – допомогти випускникам підготуватися до ЗНО. До 15 травня видати сертифікати про освіту дев'ятикласникам і розповісти школярам та їхнім батькам, наскільки успішно вони завершили цей незвичайний навчальний рік. Олександра Філько, Костянтин Кесер, Open News, телеканал «Відкритий».